важливих надзвичайних подій, які відбувались на території міста та області за останні 7 днів, далі в ефірі. Мене звати Катерина Ярова, мої вітання. Не витримують люди 4 самогубства за тиждень. На Острощині підліток вкоротив собі віку через хворобу матері. Правоохоронці розслідують смерть 17-річного юнака, якого знайшли у зашморгу рідні неподалік будинку, де він проживав із сім'єю. Острозький район, селище Сіянці, неподалік підсобного приміщення. Приватне господарство у зашморгу рідні знайшли мертвого хлопця. Родичі подумали, що він пішов до своїх друзів десь прогулятися. Вночі його відчим почув якийсь шурхіт на подвір'ї, вийшов і виявив повішеного Руслана. Йому було лише 17, він тільки закінчив школу. Родичі вважають, юнак наклав на себе руки через тяжку хворобу матері. Встановлено також, що раніше він висловлював суїцидальні наміри та думки, мотивуючи це тим, що в нього онкохвора мама. У міліції відкрили провадження за фактом доведення до самогубства. Втім, поки усе свідчить, що вкоротив собі віку хлопець без посторонньої допомоги, адже неодноразово погрожував, що це зробить. Біля тіла покійного передсмертної записки не було. На хабарі спіймали працівника Рівненського слідчого ізолятора. За інформацією прокурорів, по кількасот гривень сержант просив у родичів ув'язаних, щоб передавати їм заборонені предмети. Скільки саме тривали такі підробітки, з'ясовують слідчі прокуратури, а сержант уже без роботи. Прокуратура знайшла у слідчому ізоляторі сержанта хабарника. Працівник установи систематично одержував від родичів чи друзів ув'язаних гроші та передавав різного роду заборонені товари, мобільні телефони або ж готівку. Злочин викрито працівниками прокуратури та управління боротьби із організованою злочинністю під час одержання чергового хабара. На даний час сержанту внутрішньої служби повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Рівненським міським судом за клопотанням прокуратури Рівненської області працівнику СІЗО обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, а також відсторонено його від займаної посади. Задокументовано і підтверджено 3 таких факти. Про гріхи сержанта керівництво пенітенціарії знало. Втім, чоловіку давали шанси виправитися. Але дисциплінарні стягнення так і не подіяли. Він продовжував наживатися, отримуючи хабарі від людей. У СІЗО працював майже 2 роки. Працівником Рівненського слідчого ізолятора, якого затрималося, було помічено неодноразові проступки, в результаті чого з ним проводилися виховні бесіди, з яких він не зробив висновків. За отримання хабарів сержанту загрожує покарання згідно Кримінального кодексу України, а це позбавлення волі терміном до 12 років та в окремих випадках конфіскація майна. Тепер долю працівника СІЗО вирішуватиме суд. Зниклого безвісти рівнянина через кілька місяців знайшли мертвим у власній квартирі. Його тіло знаходилося у побутовій бочці. Правоохоронці шукають причетних осіб до смерті чоловіка. Приголомшливі події відбувалися в одній з багатоповерхівок на вулиці Вербова. Загиблий чоловік зник ще у листопаді минулого року. Кілька місяців потому його випадково знайшли мертвим у квартирі. Коли в Рівне приїхала з Італії, його мати виявила домівку сина замкненою. Жінка звернулась в міліцію. Чоловіка знайшли мертвим у побутовій бочці, зверху обмотаною харчовою плівкою. Ймовірно, щоб не виходив сморід. Квартири за місцем проживання виявили тіло 44-річного господаря. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі правоохоронці встановлюють причину смерті, обставини та осіб, які можуть бути причетними до скоєння даного злочину. В міліції небагатослівні. Кажуть, розголошення будь-якої інформації може зашкодити слідству. Майже нічого не знають про свого загиблого сусіда і мешканці багатоповерхівки, де чоловік проживав. Знайшли труп і все. Якісь подробиці розказують? Ні, слідувати, що вони розкажуть. Їх свої секрети, дай все. Відомо, що загиблий мешкав у квартирі сам, родини не мав. Якою смертю він помер, мають показати результати судово-медичної експертизи. На Рівненщині загинув рибалка. Нещасний випадок стався на річці Горинь. Відомо, що чоловік підплив до місця риболовлі на човні, а коли крига не давала рухатися далі, продовжив пішки. За кілька метрів у руслі водоймища чоловік провалився під кригу. Дубровичина, річка Горинь. Вчора на цій водоймі чоловік провалився під кригу. Він прийшов сюди порибалити, тільки не розрахував, що крига занадто тонка. Не встиг проробити полонку, як лід тріснув. За кілька секунд крижана вода потягнула людину на дно. Лід всього
3-5 сантиметрів. Вийшовши на цей лід, почав рубати лунку для того, щоб ловити рибу. І, на жаль, провалився, почав кричати про допомогу. Коли люди почули, прибігли, він уже скрився під водою, втопився. Жителі знайшли своїми силами. Вони почали ламати лід крючками, спеціально робили вірьовки, крючки витяг, так зацепили цього рибалку. Його тіло місцеві люди витягали з 3-метрової глибини. Чоловіку було 44 роки. На Рівненщині з початку року це перший трагічний випадок на водних об'єктах. У рятувальній службі порівняли з минулим роком статистику та прийшли до висновків. Рибалки, зважаючи на кількість безглуздих смертей під час риболовлі в зимовий період, хоча б трохи стали обачнішими. Сьогодні на Посівкутському озері до обіду ми не знайшли жодної людини з вудочкою. Є от в озеро Босівкут лід стоїть, але міцність його зовсім ніяка. Він дуже крихкий і від берегів вже є промоїни. Я в ніякому разі не радив би рибакам виходити на лід. Але рятувати відчайдушних рибалок таки доводилося. Двох витягували з крижаної Басівкутської води, інших чотирьох – на Хрінецькому водосховищі. І це лише з початку року. Під час перебування на льоду рибалкам необхідно дотримуватись наступних правил безпеки. Лід може бути неміцним біля стоку води, кущів або очерету. Потрібно під час риболовлі оминати ділянки, які вкриті товстим шаром снігу, не прибувати поруч багато лунок, не збиратися великими групами на одному місці, не пробивати лунки. На переправах взяти із собою палицю для того, щоб перевіряти міцність льоду і не ловити рибу поблизу вимоїн та занадто далеко від берега. Цього тижня на Рівненщині під колесами автомобіля опинилося дві дитини. На щастя, обоє відбулися травмами, які не загрожують їхньому життю. Тим часом інспектори дорожнього руху звертаються до батьків регулярно нагадувати своїм дітям правила поведінки на дорозі. У Рівному під колеса легковика потрапила дитина, коли поспішала до школи. ДТП сталося неподалік навчального закладу на вулиці 24 серпня. У 8 годині 25 хвилин у Рівному на вулиці 24 серпня під колеса автомобіля потрапив 10-річний хлопчик, який, за попередніми даними, перетинав проїзну частину дороги поза пішохідним переходом. 9-річний потерпілий після наїзду авто отримав перелом ноги. Втім, після надання медичної допомоги лікарі відпустили його додому. Ще одна аварія за участі підлітків сталася на Рокитнівщині. Неповнолітній кермувальник ВАЗу збиває на швидкості 15-річного хлопця. Потерпілий зараз знаходиться в районній лікарні. Близько 22-ї години місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ, допустив наїзд на 15-річного пішохода, який, за попередніми даними, рухався по проїзній частині дороги. У ДАІ проаналізували перший місяць цього року і прийшли до висновків, що кількість ДТП за участі дітей таки зросла, чи то у якості пасажирів авто, чи то як пішоходів. Ми звертаємося до батьків та дорослих з проханням берегти своїх дітей, більш уважно наглядати за ними, коли вони знаходяться на вулиці. Частіше розповідайте дітям про необхідність дотримання вимог дорожньої грамоти. Будьте гідним прикладом у виконанні вимог правил дорожнього руху. Регулярно впродовж навчального року рівненські інспектори відвідують школи, аби особисто навчати дітей, як поводитися на дорозі, і вважають, позитивні результати це приносить. На Рівненщині нападник вдерся до будинку пенсіонерки, перерізав їй шию та пограбував. Дивом потерпілій вдалося вижити. Стікаючи кров'ю, старенький вистачило сили дійти до сусіда, аби врятуватися. Рівненський район, селище Руда Красна. Серед ночі вулицями розгулює Безхатченко-розбійник та шукає об'єкт для злочину. Цього разу він зупинився біля будинку старенької бабусі. Близько 2-ї години ночі невідомий чоловік відігнув старенький хиткий замок вхідних дверей і легко проник до будинку. 85-річна Галина Євдокимівна, мешканка села Руда Красна Рівненського району, прокинулася від дивних звуків. Чоловік полоснув її ножем у шию. Злочинця цікавили лише продукти харчування, кілька гривень та мобільний телефон. Поки він покидав подвір'я будинку, поранена жінка ще мала сили дійти до сусіда та благати про допомогу. Сусідом виявився колишній працівник ДАІ, тож затримати зловмисника вдалося за короткий час. Майже у той же ж момент під'їхали медики рятувати скривавлену пенсіонерку. Розбійний напад скоїв 45-річний Ігор. Чоловік народився у Німеччині, згодом родина переїхала в Дніпропетровську область.
а потім до Рівного. Відомо, що чоловік уже був судимий за скоєння крадіжки, а також проходив лікування в психіатричній лікарні. Який час чоловік проживав у притулку у Рівному, проте звідти втік і до цього часу не мав постійного місця проживання. Розбійника відразу затримали та відвезли до ізолятора. За скоєння чоловік освітить колонії від 7 до 12 років. Також правоохоронці перевіряють його причетність до скоєння інших розбійних нападів на території області. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Розбій поєднаний із проникненням у помешкання. Наразі зловмиснику вже оголошено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Сама потерпіла пенсіонерка, якій 85 років, оговтується від пережитого у лікарні. Її вже прооперували. Медики вважають, зараз її життю нічого не загрожує. На Рівненщині через вибух гранати ледь не загинула вся родина. Господар приватного будинку вирішив розібратися у боєприпасі, та щось пішло не так. Запал до ручної гранати розірвало, осколки травмували трьох людей – чоловіка, його дружину та сина, які знаходилися поруч. Потужний вибух чули усі сусіди. У будинках, що розташовані поруч, через вибухову хвилю трусилися вікна. Районний центр Радивилів. У пізню пору доби, коли містечко вже засинало, пролунав вибух. В одному із приватних будинків чоловік розбирав гранату. Її розірвало. Я лежала, вже засинала. Чую, щось бабахнуло. Я не могла зрозуміти, що таке, тому що у нас діти тут в школі. Вони постійно там ті петарди, то я й не звернула уваги, ну скло затряслося в вікнах. Ця жінка проживає за кілька метрів від помешкання, де стався вибух. За кілька секунд після надзвичайної події прибігла сусідка у крові та благала викликати негайно медиків. Її чоловік та син втрачали свідомість від отриманих травм. У господаря відірвало руку, понівечило живіт. У сина від осколкових поранень найбільше постраждало обличчя. Забігаю туди, він лежить на підлозі, всі кишки зверху, все в крові. Я вибігла, бо мені стало погано. І швидка зразу під'їхала. 51-річного чоловіка медики негайно відправили на операційний стіл. Рахунок йшов на хвилини. 5 годин районні хірурги рятували потерпілого. Трапив ввечері з рваною раною передньої черевної стінки, з вентиляцією органів, в крайні важкому стані, в стадії шоку. Стан хворого на сьогоднішній час надзвичайно важкий, хворий на апаратному диханні. Частина плеча та майже вся рука ампутовані, серйозно травмовані внутрішні органи. Лікарі не дають жодних прогнозів. Тим часом іншого потерпілого, 32-річного сина, транспортували до Рівненської обласної лікарні. У нього тяжкі травми ока. Жінку після надання допомоги лікарі відпустили додому. Сусіди кажуть, вона і досі в шоці від пережитого. Небезпечним інцидентом в радивилівській сім'ї зайнялися і правоохоронці. Чоловік, який на даний час перебуває в лікарні в тяжкому стані, займався так званою чорною археологію, він, маючи металошукач, розшукував металеві предмети навколо міста Радивилова, а також по Радивилівському району. І ці речі він або реалізовував через інтернет-аукціон, або колекціонував. Окрім гранати, в будинку відчайдушного колекціонера Григорія міліціонери знайшли ще 19 патронів часів війни. Сусіди про захоплення свого земляка знають, втім кажуть, він до цього був дуже обережним та що знаходив у тамтешніх лісах, чи то виставляв на аукціони, чи то просто продавав. І наказував, не розбирайте, що знайдете в лісі, ховайте, копайте, не беріть додому, щоб, Боже борони, щось не сталося. Усі влучені боєприпаси правоохоронці відправили на експертизу, а за фактом події відкрили кримінальне провадження. Стаття – незаконне поводження із бойовими припасами та вибуховими речовинами. Винен. У Рівному на перехресті не розминулися дві іномарки – «Шкода Октавія» та «БМВ». Постраждала неповнолітня дівчина. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. В обох водіїв, учасників аварії – своя правда. У вівторок ввечері на перехресті Поповича Степана Бандери при зеленому сигналі світлофора врізаються дві іномарки – «Шкода» та «БМВ». Удар фактично лобовий. В «Шкоді» спрацювали подушки безпеки. Найвірогідніше це врятували водія та його неповнолітню пасажирку від тяжких травм. Школярка отримала легкі тілесні. Водій та пасажири «БМВ» не постраждали, так повідомили в УДАІ. За попередніми даними, відбулося зіткнення двох транспортних засобів, а саме
саме автомобіля «Шкода Октавія» та автомобіля «БМВ». Як ми інформували напередодні, в офіційних зведеннях автоінспекції області вказується, що за попередніми даними інспекторів дорожнього руху, саме водій «Шкоди» за невідомих причин допустив це зіткнення. З цим абсолютно погоджується кермувальник «БМВ». Він та ще один пасажир зараз лежать в лікарні. Після ДТП їм стало зле. Медики кажуть, їхні травми легкі. Однак, враховуючи наявність певної категорії скарг, вони були госпіталізовані з метою динамічного спостереження при необхідності адекватного лікування. В процесі обстеження стан їх зараз оцінюється як задовільний. Перспектива на перебування в стаціонарі не тривала. Водій Валерій певен, що правила дорожнього руху він не порушував, їхав на зелене світло. На зустріч рухався цей автомобіль «Шкода», він їхав зі сторони Азарянки, знаєте, так, гідропарка, і хотів повертати якби до СІЗО Рівненського. Я його побачив ще за 50 метрів, тому що він уже більше, ніж пів машини, виліз поперек дороги. До 5 метрів до цієї машини він стояв, він різко почав рухатися. Він мене не пропустив, якби удар був на моїй полосі, я йому пом'яха справа була, він повинен був пропустити. Чоловік розповів, що автомобіль БМВ не його власність. Він працює водієм, найманцем. Ремонт авто за його підрахунками влетить майже в 5 тисяч євро. Валерій розказав, що їхав на допустимій швидкості. І автомобіль «Шкода» саме мав його пропустити. Після зіткнення його авто відкинуло на чималу відстань. Якби я пролетіла машина метрів 10, може менше. Далі, так як в мене заклинив мотор, коробка на автоматі, вона почала сама рухатись на колесо переднє там відірвалося. Втім, щодо швидкості дороговартісного авто сумнівається інший водій-учасник аварії – водій «Шкоди Октавія». БМВ відкинуло, ви можете бачити, от два стовби лінії електропередач, тобто порядка 50 метрів під горку. І БМВ тяжка машина сама по собі. Тобто, відповідно, будь-який може зробити людина висновок, яка там мала бути швидкість, щоб вона зупинилася аж так далеко. Але я впевнений в своїй правоті на 100%. Якби ГАІ, працівники ДАІ теж сказали, що не переживай, ти правий на 100%. Тобто видно, що в тебе перевищення швидкості не було. Щодо цієї ДТП в слідчому управлінні розпочали кримінальне провадження. Призначено ряд експертиз. Щоправда, слідчий ні з одним із водіїв поки не спілкувався. Ось таким видався цей тиждень на надзвичайні події. Дивіться нашу програму, аналізуйте та не повторюйте чужих помилок. Дякую, що довіряєте.